Хто моя дівчинка? Ся. Моя доня має любов у серці, сніг в очах і м'яту у крові. З днем народження, мале. Місіс Норт, я співчуваю вашій втраті. Ми затримали трьох підозрюваних, але всі вони пов'язані з наркокартелем Гарсія. Ніхто з очевидців не готовий свідчити. Ці картелі – це не жарт. Усіх тримають на короткій шворці. Ви пережили жахливу трагедію. Можливо, ви бачили не те, що вам здається? Це він. Можливо, ви помиляєтесь? Номер 3, номер 5, номер 4. Це були вони! Чи можливо, послухайте, що ваші мене... спогади не відповідають тому, що було насправді? Наведених доказів недостатньо для винесення звинувачення. А ви думали, що зможете домогтися справедливості? А змусити їх заплатити? 5 років тому Райлі Норт зникла. Ніби розчинилася. Як же вона провела ці 5 років? За тренуваннями. Ух ти, круто! Ти справді думаєш, що це зробила Райлі Норт? Сьогодні 5-та річниця від дня, коли вбили її родину. Вона повернулася. Підкупні судді. Брудні копи. Чого я хочу? Справедливості. Це не збіг, що в цьому районі найнижчий рівень злочинності. Завдяки їй. Зрештою, хоч хтось щось робить. Знайти її. Байдуже, якщо доведеться перевернути все місто. Коли ти бачиш, як у тебе забирають усе, ти стаєш іншою людиною. Її активно підтримують соціальні мережі. Її підозрюють в кількох вбивствах. Люди так не вважають. У них достатньо сил і зброї. Як гадаєш, де це станеться? Я вб'ю вас усіх. А далі хай буде, що буде.